Я считаю так. Если человек выполняет свои функции, находится на своем месте, то неважно, родственник он или не родственник. Вот так. Президентському сину у парламенті відведене козирне місце, як найдалі від журналістських очей. Там народний депутат, немов раб на галерах, працює один за трьох. Натискає кнопки і за себе, і за відсутніх колег. А от законотворча діяльність у Віктора Януковича-молодшого не просувається. За три роки депутат запропонував зміни до трьох законів, жодних не затвердили. А ще було 11 запитів усі два роки тому, та жодного виступу із трибуни. Я веду достатньо активную, скажем, рабочую деятельность, достаточно активную позицию занимаю. То есть миллион писем, миллион приемов и так далее. Само собой, всем помочь невозможно просто. Я не всесильний, точно так же, як і всі. Звісно, що коли син президента – народний депутат, то це впливає на кадрову політику держави в цілому. Вибудована буквально за рік владна вертикаль, якою так хизується нова політична команда, дедалі більше нагадує генеалогічне дерево. Найпопулярніший інтернет-словник перекладає стародавнє слово «непотизм» як «кумівство» – український відповідник цього ганебного явища. Вірус кумівства вразив усі гілки та сфери влади в Україні. Риба гниє з голови. Український непотизм починається із адміністрації президента. Службою зовнішньої розвідки України керує чоловік заступниці глави АП Олени Лукаш Григорій Ільяшов. Її сестра Тетяна Лукаш продовжує працювати членом Центральної виборчої комісії від Партії регіонів. Всім відомо про те, що син Ганни Герман донедавна працював замміністра надзвичайних ситуацій. Але мало хто знає, що її чоловік після перемоги Януковича отримав посаду в СБУ. Брат іншого заступника глави адміністрації президента Олега Рафальського Ігор очолив Обухівську райдержадміністрацію. Такі призначення – це дикість для розвинених країн. Цивілізований світ давно засудив непотизм. Наприклад, у США закони, які забороняють державним чиновникам призначати своїх родичів на керівні посади, діють уже півстоліття. У Британії депутат парламенту Дерек Конвей нещодавно погорів на тому, що узяв до себе на роботу своїх синів і платив їм за те, чого вони не робили. Тепер Конвей – політичний труп. Депутата парламенту від партії Торі спіймали на тому, що він віддавав гроші платників податків двом своїм синам за те, що вони взагалі ніхрена не робили. Подробиці цієї історії розповість наш новий парламентський кореспондент, мій син Альфі Бріксток. В Україні парламентарі своїх дітей роблять не помічниками, а заступниками міністра. За нової влади доля усміхнулась сину депутата від партії регіонів Дмитра Притики. Юрій Притика виріс до замміністра юстиції. Після входження до правлячої коаліції комуністів члени їхніх сімей теж отримали жирні крісла. Син народного обранця Євгена Мармазова став замміністра економіки, а син Петра Симоненка Андрій, попри повну відсутність досвіду держслужбовця, став першим заступником глави Нацагентства з інвестицій та розвитку. Комуніст Ігор Калєтнік очолив українську митницю, а його батько залишається нардепом від партії регіонів. Чоловіка регіоналки Олени Бондаренко призначили замміністра з надзвичайних ситуацій. Отримали винагороду і перебіжчики. Рідний брат екс-бютівця Олега Черпіцького Олександр – замміністра оборони. Їй іноді фамілія Ківалова мішає. Тетяна Ківалова – донька славнозвісного екс-глави ЦВК, а тепер нардепа від партії регіонів, восени вкотре обралася депутатом Одеської міськради. Сергій Ківалов запевняє, що його популярність, навпаки, часто стає на заваді у кар'єрі дочки. Я їй говорив, поміняй фамілію, перейди на фамілію мужа. У мужа фамілія Бондар. Так красива фамілія теж, вона говорить, ні. І не згодилась. Наша фамілія відома, і дуже багато людей підтримують і ставляться з повагою як до мого батька, так і до мене особисто. Політика як сімейна справа панує і в родині Лук'янових. Владислав Лук'янов – народний депутат. Його батько – депутат Донецької облради. Лук'янов-молодший визнає, народна любов передалась йому у спадок. Перший раз, можливо, частина виборців голосувала за фамілію. Але наступний раз я не маю жодного сумніву, що голосували вже особисто за мене. Чи можливе незалежне слідство в країні, де генеральний прокурор – це кум президента? За даними журналу «Кореспондент», Віктор Янукович хрестив сина Віктора Пшонка, хоч останній це публічно заперечує.
Втім, хто кому кум довести складно, на відміну від прямих сімейних зв'язків. Так, син генерального прокурора Артем Пшонка – народний депутат від партії регіонів. Після призначення батька на посаду 35-річний Артем Вікторович у великій пошані серед колег у парламенті. А от до журналістів Пшонка-молодший зовсім неприхильний, інтерв'ю не дає. До вас звертаються люди для того, щоб ви допомогли їм вирішити якісь питання в прокуратурі? Звісно, ні. Можливо, любити журналістів молодий нардеп перестав тоді, коли ті сфотографували, як він роздав депутатам заздалегідь підготовлені питання до заступника свого батька Євгена Блажівського, коли той виступав у парламенті. Депутати до Пшонки-молодшого прислухались і покірно озвучили написане. Чи не настав час для створення в стінах Верховної Ради України підрозділу уповноважених парламентських приставів, як це є, наприклад, в інших державах, ну чи поліції для забезпечення порядку? Дякую. Український непотизм часто доходить до маразму. 1 грудня 2010 року генпрокурор Віктор Пшонка нагородив почесною грамотою свого сина, народного депутата Артема Пшонко. А заступником голови Вищого спеціалізованого суду із кримінальних справ призначений Микола Пшонка, рідний брат генпрокурора. На цьому грандіозне кумівство в ГПУ не завершується. Двоюрідний брат заступника генпрокурора Рената Кузьміна Рафаель – заступник глави Антимонопольного комітету України. Якщо виборці їх обрали, я вважаю, що вони повинні бути депутатами, тому що це довіра не по партійному списку, а по виборчому округу. В Україні не вважається абсурдом, коли на сайті обласної ради у розділі «Депутати» перші три прізвища однакові. Брати Балоги з їхнім дітищем – єдиним центром на Закарпатті у повазі. Славу їм приніс Віктор Балога, екс-глава секретаріату Ющенка, а тепер міністр надзвичайних ситуацій. Однозначно, що брати зі мною ніде у владі не працюють, тому що органи місцевого самоврядування і кабінет міністрів – це різні гілки влади. Молодший син міністра юстиції Віталій Лавринович працює першим секретарем з економічних питань у крутому посольстві України в Швейцарії. Міністр вважає увагу преси до цього факту образливою. Можна поспілкуватися з моїм сином, подивитися на кількість його магістерських дипломів, поспілкуватися з ними тими 5 іноземними мовами, яким володіє, щоб у вас склалось враження, чи потрібна йому допомога, чи потрібна конкуренція тих, хто хотів би, щоб він на них працював. Але ж ви розумієте, що з вашим прізвищем, очевидно, йому хочеться? Йому складно, да, звичайно, тому що він має додаткову увагу і має працювати набагато краще, ніж всі інші. Торік у Франції спалахнув страшенний скандал через те, що 23-річний син президента Ніколя Саркозі Жан претендував на посаду глави ділового центру Парижа – району Дефанс. Після граду обвинувачень у протекції хлопець був змушений відкликати свою кандидатуру, а його батько стрімко втратив рейтинг і став об'єктом гострої критики. Загалом, любов до дітей – явище трансконтинентальне. І на непотизмі нерідко попадаються політики і в розвинених демократичних країнах. Та після викриття вони або йдуть з політики, або ж виплачують збитки, завдані державі та окремим людям. В українських можновладців немає навіть елементарного розуміння, чому кумівство – це погано, та жодного бажання викорінювати це нецивілізоване явище. Являється ли це плохо? Ну, думаю, що ні. Ну, є ж так, в сім'ях же заведено, і це не вважається плохо, якщо, к примеру, там сім'я врачей. І так появляється, ну, так виходить, через покоління це там передається. Кумівство знищує здорову конкуренцію під час змагання за посаду, а ще створює широке поле для корупції та конфлікту інтересів. Це кругова порука, адже брат сестру не обділить, а батько сина не видасть. Утім, доки чиновники не почнуть працювати лише за офіційну зарплату, без корупційних надбавок, державні посади і надалі будуть суперпризом, привілеєм для родичів і подарунком для слухняних татусевих діток.